За кого свої голоси віддали виборці області? Чиї кандидатури на посаду глави держави у трійці лідерів, а хто пасе задніх? Дивіться далі. Близько 100 тисяч прикарпатців проголосували на територіальному виборчому окрузі номер 86. До нього належать жителі Булехово, Долинського, Рожнятівського та частково Богородчанського районів. Віддали найбільше голосів по нашому округу. Це за Порошенка 18 185 голосів. Це віддали за Тимошенко Юлію Володимирівну 17 771 голос. Віддали за Зеленського Володимира Олександровича 14 286 голосів. Найменше це на Сіров Роман Михайлович, за нього віддали 46 голосів. А от на 84-му територіальному виборчому окрузі найбільше голосів віддали за Юлію Тимошенко. На другому ж місці, знову ж таки, Петро Порошенко. Третє місце посідає Гриценко Анатолій Степанович. За ним йде Зеленський Володимир Олександрович. П'ятий Косолинський Руслан Володимирович. Потім шосте місце посідає Ляшко Олег Валерійович. Сьомий Смишко Ігор Петрович. Восьмий – Тимошенко Юрій Володимирович, дев'ятий – Бойко Юрій Анатолійович і десятий – Шевченко Юрій Анатолійович. А на останньому місці це є Насіров, перед ним іде Носенко і Бондар. На 64 голоси більше Юлії Тимошенко, ніж Петру Порошенку, віддали жителі Калузького, Рогатинського та частково Галицького районів. Загалом так територіально є трошки відмінності. В місті Калузьке більше підтримка у Петра Олексійовича, а Юлія Володимирівна більше підтримка в селах. Анатолій Степанович Гриценко стабільно третій фактично по всьому регіону. Загалом на Івано-Франківщині працювало 7 територіальних виборчих округів. На двох з них хочуть, щоб очолював державу чинний президент. Інші ж 5 довірили своє майбутнє Юлії Тимошенко.